Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua. Сьогодні ми поговоримо про гаряченьку новинку від компанії Xiaomi. А саме про модель Xiaomi Mi 8 Lite. Смартфон, який пропонує якісний дизайн, хороші камери, високу продуктивність та ще багато іншого. Ну що ж, можливо, це найкращий смартфон? Можливо, він навіть кращий, ніж Honor 8X? Дізнаєтесь у цьому огляді. Але перед початком даного відео я би хотів вам нагадати, що текстові огляди ви, як завжди, можете почитати на сайті RootNation.com, посилання, як завжди, в описі. А також не забудьте поставити зараз під цим відео лайк, підписатися на канал. Ну а ми поїхали більш детальніше до даного смартфона. Смартфон поставляється в стильній коробці, в якій крім смартфона знаходиться ще блок живлення, кабель USB Type-C, силіконовий чохол, скріпка для вилучення лотка під сім-карту, перехідник з USB Type-C на джек 3.5 та інструкція. Комплектація в принципі стандарт. Можна лише подякувати за силіконовий чохол та перехідник з USB Type-C на джек 3.5. На презентації компанія Xiaomi розповіла, що дизайн смартфона молодіжний та стильний. Задня скляна спинка переливається та може використовуватись як дзеркало. Тут також розташована основна подвійна камера, спалах, сканер відбитку пальця та логотип виробника. В мене на огляді смартфон кольору Midnight Black. Доступна ще версія в колірному забарвленні Aurora Blue, яка, на мою думку, має цікавіший вигляд. На передній панелі нас зустрічає дисплей діагоналі 6,26 дюйма з вирізом зверху, в якому причаївся слуховий динамік, фронтальна камера, датчик сповіщення і наближення. На верхній грані у нас розташований додатковий мікрофон, на нижній грані два отвори, під одним з них мікрофон, а під іншим динамік. Посередині нас зустрічає порт USB Type-C, що є хорошим плюсом. На лівій грані розташований комбінований лоток під дві сім-карти або під карту пам'яті. На правій грані гойдалка регулювання гучності та кнопка увімкнення. Загалом скажу вам так, дизайн смартфона дійсно молодіжний та стильний. Він приверне будь-кого увагу, але одне є але. Відбитки пальців вам потрібно буде витирати дуже часто. Xiaomi Mi 8 Lite володіє 6,26-дюймовим IPS-дисплеєм з роздільною здатністю 2280 на 1080 точок зі співвідношенням сторін 19 до 9 та щільністю пікселів 403 ppi. До якості дисплею претензій немає. Хороша та сочна передача кольору. Пікселів на такому дисплеї розгледіти вам буде важко. Присутня підтримка автояскравості, яка працює добре та без нарікань. Також на налаштуваннях є можливість відрегулювати колірну передачу, якщо стандартні налаштування вас не влаштовують. За роботу смартфона відповідає процесор Snapdragon 660, який володіє 8 ядрами в два кластера: 4 енергоефективних по 1,8 ГГц та 4 продуктивних по 2,2 ГГц. Виготовлений процесор по 14-нанометровому техпроцесу. Працює в парі з відеоприскорювачем Adreno 512. У мене молодша версія смартфона на 4 ГБ оперативної пам'яті та 64 ГБ вбудованої. Є ще старша версія з 6 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті. Смартфон працює плавно та без нарікань. Повсякденні завдання для нього не проблема. В іграх також показує гідний результат. Гру PUBG можна грати на середніх налаштуваннях з комфортним FPS. На мою думку, даної продуктивності вам хватить з головою. Враховуючи, що смартфон справляється з усіма сучасними іграми, має плавний інтерфейс, я думаю, що це є вагомий плюс при виборі смартфона. У смартфона широкий набір комунікацій. Це у нас Wi-Fi, Bluetooth, GPS. Шкода тільки, що немає NFC. Зате виробник розщедрився та встановив USB Type-C, що також є вагомим плюсом. Методи розблокування смартфона – це сканер відбитку пальця. Працює, як завжди, швидко та безвідмовно. Основна камера в Mi 8 Lite на 12 мегапікселів Sony IMX367 світлосилою f1.9. Присутня підтримка Dual Pixel та HDR. Другий модуль на 5 мегапікселів світлосилою f2.0. Фото на дану камеру в світлу пору виходять якісними, як для своєї цінової категорії. Природня передача кольору та чітка деталізація. Одним словом, тут у нас модулі такі ж, як і у флагманських моделях Mi 8. Присутня підтримка портретного режиму, який працює доволі непогано, та якісно замилює задній фон, не роблячи ніяких помилок. Відео смартфон записує в 4К 30 кадрів в секунду. Тест запису відео на смартфон Xiaomi Mi 8 Lite. Це у нас 4К 30 кадрів секунду, зараз бачите якість запису звуку та бачите картинку. Ось, давайте зараз глянемо на автофокус, як він справляється у нас.
В принципі, все нормально. Є легкі стрибки для перевірки стабілізації. Та, стрибаю. Кажи лайк. Все? Ну, ось така, друзі, в нас якість запису відео на смартфон Xiaomi Mi 8 Lite. Фронтальна камера на 24 мегапікселі. Присутня підтримка HDR та портретного режиму. Фото на дану камеру виходять дуже якісні, як в звичайному режимі, так і в портретному. Колірна передача близька до природньої, хороша деталізація і головне – плавне замилення заднього фону, що додає фото більш кращої якості. Відеокамера записує Full HD 30 кадрів в секунду. На мою думку, камери в даній ціновій категорії дійсно хороші. Особливої уваги заслуговує фронтальна камера. Тому я сміливо можу назвати цей смартфон селфі-фоном. Звук основного динаміка мене здивував. Якість є доволі хорошою, присутня чіткість звучання, як низьких, так і високих частот. Як для своєї цінової категорії він хороший. Звук слухового динаміка та мікрофона в порядку, я чую співрозмовника добре, і він мене також. Xiaomi Mi 8 Lite обладнаний акумулятором ємністю 3350 мАч. І один день смартфон у вас пропрацює в середньому режимі використання. Якщо навантажити смартфон іграми, його можна розрядити і у половині дня. Мої тести автономності показали такий результат. За 30 хвилин відео в YouTube смартфон втратив 10%, а за 30 хвилин гру PUBG втратив 15%. Тести проводив на максимальній яскравості. Заряджається смартфон за 30 хвилин на 31%, а за 1 годину на 62%. Ну що ж, друзі, смартфон вийшов дійсно хороший та якісний. Нарешті змінився трішки дизайн, хоч і не кардинально. Додався порт USB Type-C. Нарешті смартфон вміє реально круто фотографувати. З мінусів хотів би відмітити тільки те, що немає NFC. В загальному смартфон дійсно хороший і я сміло можу вам його рекомендувати. Ну що ж, друзі, якщо ви хочете бачити ось такі смартфони, обов'язково не забувайте голосувати в телеграм-каналі, ставити там лайки, і ви обов'язково будете бачити даний смартфон на огляді, якщо він буде набирати велику кількість лайків саме в телеграм-каналі, посилання на який я залишаю під цим відео. Ну що ж, якщо вам сподобалось даний огляд, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, а на сьогодні це все.